наші герої, звертаючись за допомогою до Твоєї Пресвятої Обручниці. З вірою вкладаємо і про Твою поміч. Заради любові, яка єднала Тебе з непорочною Дівою Марією. І заради Твоєї батьківської турботи, якою Ти оточував дитину Ісуса. Смиренно благаємо. Милостиво повняне на людство, яке Ісус спас власною кров'ю. Ікони святого сімейства. Піклуйся про вибраний народ Ісуса Христа. Віддали від нас, любий Отче, всіляку хворобу, блуд і зіпсуття. Наш Богодній заступник. У боротьбі з силами від імені
церкви. Після питань підійду до кожного поставленого вам стула, петрохіль, і потім вже собі розідайте. Чи хочете все досконаліше, любити один одного, взаємно, беручи за взірець святе сімейство з Назарету, в якому найповніше об'явилася присутність і послуг Христа, смиренність і довіра Марії, а також віра і праведність святого Йосифа? Чи хочете, довіряючи Богові, який вас полюбив, великодушно відкриватися на дар нового життя, котрим вас Господь Бог обдаровує, а також виявляти одне одному щораз більшу пошану і жити у досконалій подружній вірності? Так як я їду і фари виключаю тоді, коли там той виключення треперше. Робочи не чекати. Чи хочете допомагати одне одному щоденно нести Ісусові хрест у благополуччі та недолі, у хворобі та здоров'ї, служачи одне одному щирим серцем, молячись разом і одне за одного, аж до кінця вашого життя? Всемогутній Бог, від якого походять наші добрі прагнення, нехай зміцнить вашу волю і допомагає своєю благодаттю, щоб ви вірно виконували святі обітниці таїнства подружжя, сьогодні відновлені великодушно відкривалися на дар життя, котрим вас Господь Бог дарований і з радістю увійшли до вічності. Чашу, в якій було отруєне вино, і поз
славним або отруйною силою. Отрута є символом ненависті, тому вино Святого Яна нехай спонукає нас до взаємної любові, до якої нас закликав апостол Йоанн. Просимо Бога, щоб він освятив принесене вино, щоб воно нагадувало нам про велику взаємну любов. Благословений ти, Боже, Господи Всесвіту, по своїй щедрості ми отримали вино від виноградної лози в Ранцеві-Луцькій. Твій єдинородний Син, Господь наш Ісус Христос, установив вино знак нового завіту у своїй крові. Чи не так, щоб, як святому Йоаннові не зашкодило отруєне вино, так і всім тим, котрі сьогодні куштують свячене вино, не зашкодили небезпеки та хвороби душі і тіла. Вчини також, щоб ми любили один одного і жили в мирі та славі. Ім'я Отця і Сина Святого.
Сипаємо зараз всім. Що таке мені падає? Що таке падає? А він за мені вже зашив на все. Дякую, очі.